Візит віце-прем'єра Сергія Тігіпка на Донеччину розпочався з відвідин храму на території Макіївського коксохімзаводу. Згодом він в дії побачив технологію сіркоочистки та висловив задоволення початковим етапом вирішення екологічної проблеми в регіоні. За словами віце-прем'єра, держава підтримуватиме такі проекти як на окремих підприємствах, так і в більших масштабах. Я вважаю дуже важливо, що ми не знижуємо соціальні розходи. Зарплата, пенсія, всі виплати, які ми робимо соціальні, уменьшатися не будуть. В цехах холдингу «Група Норд» Сергій Тігіпко відслідкував увесь цикл виробництва – від виготовлення пластикових заготовок до упакувального контейнера. Віце-прем'єр побачив завод у дії, ознайомився з проблемами на місцях та відповів на питання колективу. Много заводів смотрел, і, що приємно, практично от всі ці заводи, які я називаю, набирають людей і повищають заробітну плату. Практично у всіх у них чисельність більша, ніж було в 90-му році, коли Україна тільки отримала незалежність. Це говорить про те, що пройшли ми якийсь рубікон хаосу, пройшли ми якийсь рубікон, знаєте, такої безвихідності. І сьогодні видно, що научились работать, тому у нас все буде добре. Я уверен, що ми зможемо бути абсолютно конкурентоспособні в світі. І найголовніше, наші люди почувствують це на зарплаті і на пенсії.